До 116 зросла кількість постраждалих унаслідок залізничної аварії в американському штаті Південна Кароліна, яка трапилася в ніч проти неділі. Загиблих двоє – це машиніст та провідник. І загалом у потязі компанії Amtrak, який прямував з Нью-Йорка до Майамі, було 147 пасажирів. Експрес замість рухатися головною колією з'їхав на запасну, де зіткнувся з іншим поїздом. Причину такого порушення в Росії з'ясовують, але за словами генерального директора Amtrak, винуватцями аварії можуть бути диспетчери транспортної компанії CSX, яка обслуговує цю ділянку залізниці. Зараз слідство чекає на висновки експертів.